Міжнародний день волонтера. Його відзначають в Україні 5 грудня. Через збройний конфлікт на Донбасі волонтерами стали сотні тисяч українців. Серед людей доброї волі і ті, хто допомагає у лікарнях, тваринам, проводить благодійні акції чи прибирає сміття. Як у Дніпрі дякували волонтерам за їхню роботу – далі в сюжеті. Да. Давайте зробимо так. Ви ось сюди за туловище, а я ось сюди за руку. Тетяна Канчура – анестезіологиня в обласній лікарні імені Мечникова, а у вільний час – волонтерка. Уже понад 4 роки вона вчить людей надавати домедичну допомогу, популяризує донорство. Говорить, так інвестує у своє майбутнє. Певна, завдяки цьому її діти житимуть краще. За останні 4,5 роки, що я навчаю людей надавати домедичну допомогу, я навчила вже більше тисячі людей. І завдяки участі в створенні і місцевих, і державних програм з профілактики залежності серед молоді я проводжу різноманітні заходи для молоді. А Єлизавета Пархоменко у волонтерстві вже рік. Хоча, каже, почала цим займатися ще школяркою. Тоді збирала необхідне для дітей-сиріт. Нині ж допомагає організовувати великі заходи. Волонтери допомагають усюди на заходах. От якщо ми беремо спортивні змагання, то вони допомагають учасникам марафонів із гідратацією, тобто питним режимом. Також вони допомагають їм на фініші, розгортують якісь пледи, щоб їм було не холодно, допомагають з медалями, з нагородженням. Тобто від А до Я можна побачити волонтерів скрізь на заходах. Тож до Міжнародного дня волонтера Тетяна Канчура, Єлизавета Пархоменко. А загалом 14 волонтерів Дніпропетровщини отримали нагороди. На жаль, усіх, хто допомагає сьогодні, ми зібрати не можемо, але хочемо кожному з вас, кожному, який долучається до добрих справ і дарує частинку себе, привітати вас з цим міжнародним днем, подякувати за те, що ви робите. Над концепцією ревіталізації довгої балки постійно працює близько 15 людей. Мені здається, це багато. Коли більше одного, це вже багато. Головна принада – річка Жабокряч. Через неї волонтери перекинули місток, а з самої водойми постійно виловлюють сміття. У кінострічці волонтери Дніпропетровщини авторка та продюсерка Ольга Владимирова зібрала 6 історій про волонтерів регіону. Фільм про тих, хто допомагає воїнам на Донбасі, годує нужденних, проводить безкоштовні спортивні тренування, рятує екологію чи розважає хворих дітей у лікарнях. Думка, яку хотілося передати, те, що вираз «моя хата з краю» для нас має інше зовсім значення. Моя хата з краю, тому я її захищаю. В Україні завжди були традиції допомоги один одному. І третя головна думка – це те, що через дітей, власне, ми цю традицію зміцнимо і закріпимо. Там є історії родин, в яких волонтерили батьки, і зараз це продовжують діти, які це бачили. Прибирають сміття чи допомагають бійцям? На цій фотовиставці зо 20 світлин, які розказують про діяльність волонтерів. Тут представлені світлини також закордонної практики волонтерства. Ну, більшість світлин, власне, відображає волонтерів міста Дніпро. Це світлини теж волонтерів Марти Туманової, учасника АТО Андрія Кузьміна. Вони показують різні групи волонтерів, різні напрямки їх діяльності, то, як вони розвивалися в Україні. Фотовиставка експонуватиметься в облдержадміністрації тиждень. Переглянути її може кожен. Вхід вільний. Галина Ізмайлова, Олександр Верногоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий».